Вони не лише найкращі друзі, а й найкращі службовці. У Сумах змагалися кінологічні команди. Подробиці змагань чотирилапих від нашої Марини Пільтяй. На базі сумської митниці ДФС чотирилапі службовці разом зі своїми напарниками боролися за звання найкращих у пошуку зброї, боєприпасів та наркотиків. Змагалися 14 кінологічних команд сумської митниці, сумського прикордонного загону та Нацполіції області. Було представлено для кожного учасника огляд транспортних засобів, де було сховано або наркотичні засоби, або зброя, або боєприпаси. Також одна одиниця легкового транспортного засобу і 5 одиниць багажу. Для кожного об'єкта було виділено час. Олександр працює на митниці разом з бельгійською вівчаркою Норою. Вона натренована під пошук наркотичних засобів. Ми працюємо в пункті пропуску. І пошук серед людей, вантажні, легкові автомобілі, рейсові автобуси, в особистих речах. Самому дуже важко, тому що в собаки 10 тисяч разів розвинутий нюх, що це людині, яка не під силу. А Андрій з лабрадором Річардом з Нацполіції. Пес, якому трохи більше року, допомагає шукати вибухівки, вогнепальну зброю та набої. Без нього знайти важко і не всі, якщо знайшов без нього, можна туди лізти, тому що це вибуховий пристрій. В даному об'єкті я не можу бути впевнений, що туди можна до нього дотронутися чи відкрити, подивитися. А якщо собака вказує, що там є вибуховий пристрій, то, як правило, він там є. Майже 6 років разом працюють і Петро з Бімом. Знаходили зброю, боєприпаси як в машинах, так і в сумках. Можете представити, наприклад, легкова машина, де є бардачки і другі, скажімо так, тайники або місця схову набоїв та боєприпасів. А її можна шукати і крутити цю машину сутки. Собака може знайти шукану речовину за секунди, за хвилини. Собаку-напарника інспектор-кінолог обирає собі сам. Собак бійцівських та декоративних порід використовувати у кінологічній службі забороняється. І далі собака береться на службу від 8 місяців до 1,5 року. Вона проходить спеціальне навчання. Необхідно не менше 3 місяців. І потім кожен рік собака проходить спеціальне навчання для того, щоб вона не забувала свої навички. Кінологічні команди – це передовий загін, який створили для боротьби з контрабандою, запевняє керівництво сумської митниці ДФС. Не весь час ми можемо вилучити і знайти, візуально інспектор може знайти заховані контрабандистами дані і наркотичні засоби, і зброї. Для цього існує кінологічна служба, яка, повірте мені, сьогоднішні змагання довели нам, що ефективність нашої команди дуже висока. У пошуку зброї та боєприпасів третє місце посів митник Віктор Лозовик з Грандом. Друге – правоохоронець Андрій Грицина з лабрадором Річардом. Перше місце дісталося митнику Петру Вировцю зі спанієлом Бімом. У пошуку наркотичних речовин – третє місце у митника Олега Кукси з Райфом. Друге – у правоохоронця Владислава Шкромади з німецькою вівчаркою Ульфом. Перше – у митника Григорія Лученка з Арчі. Марина Пільтя, Юрій Іщенко, новини СТС.